Всім привіт, я Олег Маслюк. Я Женя Янович, і це Digital Fizra. Ми вам показуємо і розказуємо про різні фізичні вправи, які ви можете робити вдома, навіть не виходячи з власної кімнати. І сьогодні ми поговоримо про те, з чим Олег не бачився дуже давно. Про прес. Так, це неправда. Що значить давно? Я з ним взагалі не знайомий. Саме час знайомитися. Отож, поїхали. Сьогоднішні наші вправи нам допоможе вивчити досвідчений гравець футбольного клубу «Шахтар» Сергій Кривцов. І для початку найвідоміша вправа на прес – скручування. Правильно виконувати цю вправу треба так. М'язи живота напружені, поперек притиснутий до підлоги. Але головне – корпус потрібно піднімати не більше, ніж на 30 градусів. Тоді від цих вправ буде максимальний ефект. О, клас! Я думав, я філоню, а уявляється цей максимальний ефект. Хоча б поки непомітно. Наступна вправа – піднімання ніг. Внизу тримаємо ноги максимально низько, а вверх піднімаємо під кутом трохи меншим, ніж 90 градусів. Маслюк, ти чув, що я сказав? Трішки менше 90 градусів, а не трішки більше нуля. Чувак, ти задовбав з цими градусами. 30-90 – це взагалі фізра чи математика? Ну і остання вправа на прес називається велосипед. До речі, для підсилення навантаження є варіант виконання цієї вправи з вирівняними ногами і руками. Але... Але, як то кажуть, навіщо придумувати велосипед? О. Виконуйте ці вправи регулярно, але не перевантажуйте себе. І головне, залишайтесь вдома. Займатися спортом на карантині. Ну що може бути краще? Краще за це може бути тільки дивитися фільми про спорт на карантині. Існує багато фільмів про спорт, але переважна більшість із них автобіографічні. Ось, наприклад, зовсім нещодавно вийшов фільм «Аутсайдери», який ще по-іншому називається «Форд проти Феррарі». Стрічка розповідає про запеклу боротьбу двох команд. Дай гадаю, Форда і Феррарі? Так, Олег. Головні герої – це ексцентричний гонщик та дуже крутий автоконструктор, яких зіграли Мет Деймон та Крістіан Бейл. А мій улюблений фільм про перегони називається «Гонка». Там головні ролі виконали Кріс Хемсворт і Деніель Брюй. Там розповідається про запеклу боротьбу. Дай вгадаю, Кріса Хемсворта і Деніела Брюя. Ой, коротше, якщо ви любите справжні фільми про перегони, то оце і раджу. «Гонка», подивіться. І «Аутсайдери». Один із найпопулярніших видів спорту у кіно – це, звичайно, бокс. Саме він приніс нам легендарну стрічку «Роккі» і серію фільмів-продовжень. Скільки їх там було? 5-6? Там ще цей, потім «Крід» був, там, ну, коротше, то вже… Ну, але якщо ми говоримо про бокс, то, звичайно, не можна не згадати стрічку «Крихітка на мільйон». Оскароносний фільм Клінта Іствуда розповідає історію дівчини, котра все життя мріяла стати зіркою боксу. Дівчина, яка може тобі навалять? Цікаво. І ще один фільм, про який ми хотіли з вами поговорити, це фільм «Пульс» 2020 року. А особливо він для нас, тому що він наш, український, і розповідає історію параолімпійської золотої медалістки Оксани Боторчук. Але щодо цього фільму сталася невеличка прикрість, тому що прем'єра була запланована на 19 березня, але змушені були її перенести через епідемію вірусу. Тому давайте ось прямо зараз з вами домовимося, що це буде перший фільм, на який ми сходимо після зняття карантину. Так, усі разом. До речі, а чому ти не назвав жодного фільму про футбол? Ну, тому що футбол я люблю дивитися. Там тобі одразу і комедія, і драма, і... Бойовик? І бойовик буває, і детектив. Гарно сказав. Ну що ж, друзі, з вами були Олег Маслюк і Євгеній Янович. Сидіть вдома, займайтеся спортом і дивіться кіно.